Добрий день, шанувальники історико-філософської літератури. Монографія, яку я презентував 21 березня цього року, складається із чотирьох розділів. Перший розділ охоплює філософські погляди, уявлення та вчення мислителів стародавньої та античної доби. Він містить 24 імені. Другий розділ становлять філософські погляди, уявлення та вчення мислителів середньовіччя та епохи Відродження. Він нараховує 55 імен. До третього розділу, який називається «Філософські погляди, уявлення та вчення мислителів нового часу», входять 67 імен. Четвертий розділ «Філософські погляди, уявлення та вчення мислителів другої половини 19-го, початку 21-го століття» становлять імена 64 філософів. Отже, почнемо з першого розділу. Його започатковує Анахарсій Скіфський, роки життя 638-559 роки до нашої ери. У студентську пору ми цього мислителя не знали. Нам викладали історію філософії у західноєвропейському варіанті, зокрема в марксистському. Маркс і Енгельс вважали, що філософію в Європі започаткували мислителі стародавньої Греції з міста Мілета, зокрема Фалес, Анаксимандр та Анаксимен. Але завдяки розвідкам сучасних українських філософів, зокрема Шевченка Володимира Ісааковича, з яким я працював на кафедрі історії КПРС, філософії та наукового комунізму в 1969-71 роках. До речі, тепер він завідувач кафедри філософії Чернігівського педагогічного університету, доктор філософських наук, професор. Так ось Володимир Ісаакович повідомляв в 90-х роках минулого століття, що на теренах України жили скіфи, серед яких був Анахарсій, якого можна розглядати в якості одного із засновників філософської думки в Україні. Анахарсій Скіфський подорожував до Греції, спілкувався з Піфагором та іншими давньогрецькими філософами. Онтологічні погляди Анахарсія не можна вважати класичними, оскільки він не здійснював пошук першооснов, рушійних сил та найголовніших законів розвитку всього сущого. Але Анахарсій реалістично ставився до світу і швидше за все знаходився на позиціях матеріалістичного монізму. Його увага була прикута головним чином до розробки кодексів, наказів та заборон, заповітів моральної поведінки. Подорожуючи до Греції, він дивувався парадоксальності грецького життя. Еліни, зауважував він, приймають закони проти забіякуватості, а борців та боксерів нагороджують за те, що вони лупцюють один одного. Гносеологічні уявлення Анахарсія стосуються перш за все питань істини. Його бентежила парадоксальність грецького життя. Як можна, дивувався Анахарсій, заборонити брехню, коли в лавках брешуть всім в очі?
Анахарсій гостро ставив проблему істини та її критерії. Методологічні позиції Анахарсія полягали в тому, що він розробляв аргументи, які заперечували існування якихось ненадійних критеріїв істини. Анахарсій був одним із перших, хто аналізував екзистенційні основи істини, виявляв її парадоксальність і розглядав питання сутності та можливості раціональності. Проблема людини ставилася і розглядалася Анахарсієм з реалістичних позицій. Він був глибоко переконаний у тому, що людина має бути носієм органічного поєднання думки та дійсності, думки та слова, вирішального значення у зв'язках та відносинах між людьми надавалось справедливості, спорідненості кровною дружбою, клятва на крові. Проблеми суспільства та суспільного розвитку цікавили Анахарсія не менше інших проблем. Він проводив порівняльний аналіз національно-культурних менталітетів греків та скіфів. Виявляв розходження між цими народами в розумінні добра і зла, правди і кривди. Скіфи за Анахарсієм надавали вирішального значення прямим та очевидним доказом правдивості та справедливості поглядів та оцінок. Аксіологічні уподобання Анахарсія пов'язані з пошуком істини та її надійних критеріїв. Він висловлював думки стосовно відносності істини, в якій в лаконічній формі сформулював, як відомо, Протагор. Людина є міра всіх речей, істинних, що вони існують, та існуючих, що вони існують, та неіснуючих, що вони не існують. Праксіологічні позиції Анахарсія виявилися в його орієнтації на єдність слова і діла. Його цікавили, перш за все, сутність та значущість події, її основи, мета, спосіб вирішення та процес реалізації мети. Підсумовуючи все вище сказане, можна зробити такі висновки. По-перше, Анахарсій скіфський не був яскраво вираженим і всебічно мислячим філософом, на наш погляд. По-друге, він був реалістично, предметно, а не абстрактно мислячим філософом. По-третє, більш за все, його цікавили питання істинності, правдивості, довіри в стосунках між людьми. Критерієм істини Анахарсій вважав практичні вчинки людей, єдність слова і діла. Дякую за увагу.